Тож хочу сказати, що окрім тієї райдужної картинки, яку нам сьогодні намагаються намалювати, що є інша сторона. Це сторона болю наркозалежних родин. Сторона того, що дуже багато в Україні на сьогоднішній день лише 500 тисяч, а скільки зараз ще може потрапити в наркотичну залежність через такі необачні кроки стосовно легалізації. Якщо в Колорадо кожен третій школяр вживає марихуану, то в Україні, де економічні, соціальні показники значно нижчі, де наша молодь, вона не має можливості займатися спортом, організовувати собі дозвілля, де вона представлена сама собі, вона не буде знаходити нічого іншого, як вживати ці наркотики. Згідно даних організацій, з якими ми співпрацюємо, з 10 наркозалежних, які вживають наркотики ін'єкційно, 8 наркозалежних, вони почали свій шлях наркомана саме з вживання марихуани. Тобто на сьогоднішній день не менше, ніж 30% нашої молоді потрапляє під загрозу наркотизації. Уявіть собі, 30% нашої молоді можуть потрапити в глибоку наркотичну залежність. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, якщо коефіцієнт наркотизації країни досягає 7%, то держава перестає функціонувати, нормально існувати. Ми маємо загрозу 30% наркотизації нашого молодого суспільства. Яке покоління може вирости на сьогоднішній день? Тільки в Києві, те, що мені особисто відомо, працює ціла мережа злочинних, начебто медичних закладів, куди може прийти наркоман, де на стінах вивішені прайс-листи на наркотики, на метадон, на бупріморфін, де він може отримати дозу, де його вколять, і все це відбувається під дахом наших чиновників. Все це покривається на найвищому рівні. Наркомафія в Україні – це не Колумбія з їх наркобаронами. Наркоманія в Україні – це люди, які в костюмах, з галстуками сидять в кабінеті і заплющують очі на те, як на наші молоді наркодилери в цих медичних чорних закладах наживаються.